які молять Небесного Отця, поручаючи йому вибрану душу нашого брата. Мене спонукає зробити це надзвичайний потік людей, що в цих днях горнувся, аби віддати шану тлінним останкам кардинала, про який я довідався. Їхня присутність є красномовним знаком того, ким він був, одним із найвищих і вшанованих моральних авторитетів українського народу за останні десятиліття. Другого пришествия Христового во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.